Віктор Петренко розлучився ще 2 роки тому. Але досі не може поділити з колишньою дружиною Тетяною спільну дитину – сина Олега. Місце проживання дитина, которому не исполнилось 10 лет, определяется по согласию родителей или же судом. Ребенку, которому уже исполнилось 10 лет, определяется в том числе при его согласии. До достижения 10-летнего возраста выражение ребенка своих пожеланий может быть принято ко вниманию. 8-річний Олег залишився жити з мамою. Віктор не був проти. Але згодом дружина взагалі заборонила батькові бачити з сином, ігноруючи не лише попередні угоди, але й приписи опікунської ради. Отец може подати в суд, де ответчиком виступить мать, з целью установлення не тільки питання аліментів, але й, в принципі, питання виховання і содержання дитини. Тобто, коли отець може з ним спілкуватися, з ким дитина може відпочити, все це підлежить розгляду судом, і суд має винести відповідне рішення по всім заявленим питанням. Віктор Петренко пройшов всі судові інстанції та виборов право брати участь у вихованні сина. Тепер батько бачить сина кожні суботу та неділю. Дружина змирилася.